Вітаю в ефірі вечірні новини. Картина дня у погляді журналістів нашого телеканалу. Далі коротко про головне. Проблемою з хлором в області вирішено. Голова області провела особистий прийом на підприємстві «Харківводоканал». Розвиток освіти та спорту в області. Соціальний захист населення. Підприємство «Харківводоканал», яке забезпечує водою Харків, на сьогодні має достатньо рідкого хлору для зазараження води. Про це повідомила голова області Юлія Світлична під час візиту на комунальне підприємство. Під час спілкування з колективом підприємства губернатор запевнила, що на сьогодні проблема з поставками рідкого хлору на «Харківводоканал» вирішена. На сьогодні предприятие работает в штатном режиме, проблема решена. Я поблагодарила и руководство предприятия, и всех сотрудников этого предприятия за то, что они четко и слаженно проявили себя в этой ситуации и не допустили чрезвычайной ситуации в городе Харькове. Безусловно, организация работы и взаимодействие со всеми органами власти нам дало возможность предупредить ту сложность, которая могла возникнуть в городе Харькове. Повторюсь, что в других городах областного значения и района Харьковской области были достаточные запасы хлора, проблемы могли возникнуть в городе. Чіткі управлінські дії дозволяють на сьогодні підприємству працювати у штатному режимі, додала губернатор. Нагадаємо, через зупинку роботи єдиного в країні підприємства, що виробляє хлор, більшість міст України були під загрозою зупинки водопостачання, адже не було можливості знезаражувати воду. Втім, у Харкові ця ситуація була складніша, аніж в інших містах. Чому так сталося, за дорученням губернатора з'ясують уповноважені органи. А вже зараз, завдяки зусиллям голови області Юлії Світличної, питання вирішене на державному рівні. Юлія Олександровна сама лично взяла эту ситуацию под контроль, переговорила и с премьер-министром, и с вице-премьером. Ну и, в общем-то, мы работали в тесном контакте, поэтому, Юлия Александровна, большое вам спасибо за то, что вы действительно подхватили эту ситуацию. И на сегодняшний день я могу заверить и вас, и всех харьковчан, эта ситуация вошла в плановый режим. На сьогоднішній день підприємство забезпечено жидким хлором і подає качественну воду для жителів міста Харкова і Харківської області. Дякую большое. Віталій Панов також підкреслив важливість роботи, яку проводить керівництво області щодо фінансування заповнення Краснопавлівського водосховища, що дозволяє забезпечити надійність водопостачання споживачів Харкова та області і запобігти серйозним наслідкам, які пов'язані з екологічною обстановкою в області, зазначив директор «Харківводоканалу». Крім того, вперше за 10 останніх років вирішено питання щодо фінансування з обласного бюджету реконструкції ділянки одного з колекторів у Харкові. Анна Почапська, Дмитро Позняков, вечірні новини. Черговий особистий прийом громадян провела губернатор області Юлія Світлична. Цього разу на комунальному підприємстві «Харківводоканал». Працівники приходили як з особистими питаннями, так і від громади. Усі отримали відповіді та варіанти вирішення їх проблем. Люди, у яких є проблеми зі здоров'ям, з отриманням ліків, особисті проблеми, а також ті, хто опікується станом доріг біля свого житла, освітленням вулиць та іншими побутовими питаннями, прийшли до губернатора по допомогу. Мы давно приняли решение о том, что принимать и встречаться с людьми нужно в тех местах, где они работают, где они живут и проводят большую часть времени. Так можешь быть ближе к людям и быстро решать те сложные и срочные вопросы, которые необходимы. Мы много встречались и решали вопросы на разных объектах. В первую очередь это гуманитарная сфера, потом на машиностроительных и промышленных предприятиях, а сегодня вот на коммунальном предприятии. Большинство вопросов, которые у людей есть, касаются жилищно-коммунальной сферы, социальных, бытовых вопросов, ну и, конечно, транспорта. Ни один вопрос не пропускаем мимо, он, безусловно, на нашем контроле. Все департаменты областной администрации работают для того, чтобы их решить. И так будет и впредь, потому что власть обязана быть близко к людям и идти к людям для того, чтобы решать их проблемы. И доказывать это не на словах, а на деле. Марина Чепурна звернулася до керівника області з проханням встановити новий дитячий майданчик у Краснопавлівці. Наш поселковий совет, денег нет на это. Родители площадки делали своим, там, складывали деньги, копили, там подварили, там подкрасили. Все равно детям же погулять надо лето. Поэтому решили обратиться. Может, нам помогут, сделают. Будем надеяться.
З пропозицією побудувати фізкультурно-оздоровчий комплекс у Циркунах звернувся до Юлії Світличної працівник Харківводоканалу. Мовляв, в селі потрібен спортивний майданчик не менше, ніж в місті. В цьому питанні він отримав підтримку від губернатора. Зараз вже готується вся необхідна документація для новобудови. То, що ми всі ж повинні бути здорові, навіть ті, що в возрасті, а діти так само повинні не в город їздити, а в себе займатися. Тому що в нас в школі є багато кружків, де не вистачає ні місця, ні чого такого, щоб було. Так що треба якийсь спорткомплекс. От це, що я хотів задати, вона дала добро, що щось буде. Відразу на місці Світлична дала доручення заступникам та керівникам департаментів зайнятися вирішенням всіх питань, з якими звернулися працівники підприємства. Выбрать материальную помощь на лечение, департамент должен понимать, в какие сроки, четко отрегулировать этот вопрос и решить. По жилищно-коммунальному хозяйству и дорожной сфере департаменты и управления прошу включиться в работу, рассмотреть возможности либо на этот текущий год, либо на перспективный следующий по тем вопросам, которые тревожат людей. Все, что касается улучшение жилищно-коммунальной сферы, мы включаем свои возможности областные и поддерживаем даже те проекты, которые не находятся у нас на балансе, для того, чтобы люди не ощущали проблем с жилищно-коммунальной сферой. Юлія Світлична запевнила, що з будь-якими питаннями працівники комунального підприємства можуть звертатися до команди обласної влади. Анна Почапська, Дмитро Пазняков, Вечірні новини. Після відвідування Харківводоканалу на сторінці губернатора області Юлії Світличної у Фейсбук з'явилися такі слова. Допомагаємо людям у вирішенні проблем. Сьогодні на міському комунальному підприємстві «Харківводоканал». Добре поспілкувалася з колективом, обговорили безліч питань – від виробничих до побутових. Провела на підприємстві особистий прийом. Увагу та підтримку гарантую. Кожне питання на моєму контролі. Голова Харківської облдержадміністрації Юлія Світлична. Фізкультурно-оздоровчі комплекси на Харківщині будуть зводити не тільки у районних центрах, а й при навчальних закладах місцевого підпорядкування. Зокрема, таку споруду планують звести коштом обласного бюджету при Харківській гуманітарно-педагогічній академії. Про це заявила ректор навчального закладу Галина Пономарьова у програмі «Коментарі». За її словами, такий комплекс потрібний для підготовки педагогів-фізкультурників, а також для організації спортивних заходів і популяризації здорового способу життя серед решти студентів та педагогічного колективу. Наразі триває робота з підготовки проєктно-дозвільної документації, а розпочалась вона після того, як про потреби освітян дізналась голова області Юлія Світлична. Я на прийомі була у Юлії Олександрівни, вона з таким порозумінням до цього поставилась. І в цьому році на сесії, вже затверджено, ми вже виготовлюємо цю документацію. То я щиросердно дякую, тому що якраз Юлія Олександрівна приділяє дуже багато уваги, це розвитку спорту для молоді, вона за здоровий спосіб життя, багато я знаю, от вона виступає і робить фоки. В академії також створюються умови для підготовки педагогів за стандартами нової української школи. Зокрема, цього року з бюджету області виділено 1 600 000 гривень на облаштування та технічне оснащення аудиторій, зазначила Галина Пономарьова. Я дуже вдячна, що ми все ж фінансуємося з місцевого бюджету і ми розпочали цю роботу вже раніше. Поки ще не було ні закону, ні нормативних документів, а ми цим займаємося сьогодні. То я хотіла б сказати, що ще раз подякувати Юлії Олександрівні за те, що вона така і молода, і розумна, і вона дуже активну позицію сьогодні взяла, що стосується до підготовки майбутніх вчителів, вихователів. Тіньова зайнятість населення – одна з головних проблем нашої області та держави в цілому. Що очікує тих, хто приховує свої доходи, та чи можливо розраховувати на соціальні гарантії тим, хто офіційно не працює, розкаже Юлія Котелевська.
Неофіційне працевлаштування та несплата податків – це гарантована втрата соціальних гарантій. Без сплати єдиного соціального внеску людина втрачає право на пенсію та можливість отримувати субсидію. А в разі травмування на виробництві – право на будь-яку компенсацію. Ризикують і самі роботодавці. За кожного неоформленого працівника вони заплатять штраф у розмірі 30 мінімальних зарплат, а це понад 100 тисяч гривень. І на сьогодні по Харківщині за 6 місяців виявлено вже 1050 неоформлених працівників. Накладено більше 25 мільйонів штрафів за факт допуску працівника до роботи без оформлення трудових відносин. Щоб стимулювати роботодавців офіційно брати на роботу працівників, у Центрі зайнятості впровадили систему компенсації єдиного соціального внеску. В минулому році така компенсація склала 10 мільйонів гривень. За перше півріччя цього року компенсовано вже 5 мільйонів. Подібна система існує і для стимулювання роботодавця брати на роботу внутрішньо переміщених осіб. Ми компенсуємо роботодавцю при прийомі на роботу вимушено переміщеної особи всю заробітну плату і нарахування на неї протягом 6 місяців. Якщо людина відноситься до соціально незахищених верств населення, то компенсація здійснюється до року. При відсутності офіційної роботи, аби не втратити соціальні гарантії, єдиний соціальний внесок можна сплатити добровільно. Для цього необхідно укласти угоду з Державною фіскальною службою. Є певний наказ Міністерства фінансів України, який передбачає двійний розмір сплати єдиного соціального внеску для того, щоб було зараховано як платника єдиного соціального внеску. Більше того, якщо говорити про отримувачів субсидій, то єдиний соціальний внесок повинен сплачуватися не менше року. Договір заключається на рік, якщо тільки буде призупинено сплату єдиного соціального внеску, тобто зобов'язання держави теж будуть призупинені в виплаті соціальних допомог. Середня заробітна плата на Харківщині нині складає 7389 гривень. Юлія Котелевська, Дмитро Позняков, Вечірні новини. Дивіться далі у Вечірніх новинах. «Я маю право» у Харкові обговорили запобігання домашньому насиллю. Дозвілля нацгвардійців. Під Харковом підліток стромив собі ножа у серце на очах у матері. Це сталося ввечері 22 липня у місті Куп'янськ. За даними поліції, молодий чоловік під час нападу агресії схопив кухонний ніж і завдав собі тілесні ушкодження. Нині стан хлопця оцінюється як важкий, у нього проникаюче поранення грудної клітини. За даним фактом, відкрито кримінальне провадження за статтею «Умисне тяжке тілесне ушкодження». Домашнє насильство – проблема, яка, на жаль, досі існує в багатьох українських родинах. Уже більше року працює закон України про запобігання та протидію домашньому насильству. Як скористатися літерою закону тим, хто потерпав від протиправних дій своїх близьких, обговорили учасники проєкту «Я маю право». Побувала на заході Ольга Сітковська. Іноді у нас суспільство говорить, якщо б'є, то кохає. Але закон, який було прийнято 7 грудня 2017 року про запобігання протидії насильства в сім'ї, говорить інше. Якщо б'є, то це кримінальна відповідальність. Це є певна стаття Кримінального кодексу, і особа, яка вважає для себе можливим підняти руку на близьких, на дітей, на свою жінку, несе певну кримінальну відповідальність. Вона сидить за ґратами. На базі Харківського правового клубу «Провокатор» в рамках проєкту «Я маю право» відбулася панельна дискусія, як комплексно реагувати на випадки домашнього насильства. Якщо людина чинить будь-яке домашнє насильство, це може бути не тільки фізичне, але й економічне, психологічне, ця людина несе відповідальність. З грудня 2017 року працівників поліції з'явилась можливість заборонити такій особі перебувати вдома та загалом поблизу особи, відносно якої вона скоює насильство. Строк такої заборони складає 10 днів. Якщо ж порушник нехтує цією забороною поліції, то він вже несе кримінальну відповідальність. Крім того, якщо рішення виноситься через суд, то обмеження може діяти аж до півроку, наголошують учасники дискусії. Сьогодні тут, на базі провокатора, зібравшись громадянин, представник госсектора, ми вирішуємо проблему. А проблема насилля, вона не просто жива, вона щоденна. Тому що ми всі батьки, у нас є діти. І саме больное, наверное, как защитить не только себя лично, но защитить наших детей, как научить детей стать лучше. Потому что все, что мы делаем с любовью к нашему будущему, к нашим детям. И преодолеть насилие нужно, чтобы наша страна стала действительно
ценностное. Вот семья – это же ценность. А семья – это здоровая семья. И в здоровой семье насилие быть не может. Проект «Я маю право» правопросвітницький. Він реалізується по всій території України Міністерством юстиції, його партнерами та центрами безоплатної правової допомоги. В його основі – просвітництво громадян по найактуальнішим правовим тематикам. І що не менш важливо, в його рамках розробляється механізм захисту громадян. 2017 год было порядка более 92 тысяч зарегистрировано административных правопорушений, это по данным национальной полиции, и порядка 900 криминальных правопорушений, криминальных злочинов было зарегистрировано. Поэтому статистика на самом деле очень неутешительная. И именно для этого в рамках проекта было запущено направление по противодействию насилию, стоп насилию. Есть центры безоплатной правовой допомоги, которые являются субъектом надания вот этой вот помощи жертвам насилия. Есть полиция, да, есть национальная горячая линия по противодействию домашнему насилию. Вот поэтому не нужно молчать, нужно с этим бороться и вместе ми зможемо це зробити. Ольга Сітковська, Євген Серіков. Вечірні новини. Військові будні – не перешкода для корисного відпочинку. Харківські нацгвардійці, що проходять строкову службу, досить різноманітно проводять свої дозвілля у вихідні та святкові дні. Відпочинок на свіжому повітрі, спілкування з тваринами, а ще екскурсії до планетарію та цирку. Усе це – один із методів психологічного розвантаження для того, щоб солдати мали змогу відволіктись від повсякденної служби. Це всі новини на сьогодні. Від себе додам. Завтра очікується до 27 градусів тепла. Буде хмарно, а після опівдня можливий дощ із грозою, тож не забудьте парасольку. І нехай похмура погода не завадить гарному настрою. Це були вечірні новини. Вже завтра ми розкажемо про події, які змінюють нас. Побачимось!